перевірити тиск, зір та проконсультуватися зі спеціалістами. Таку можливість мали жителі Шевченківського району. Для них організували ярмарок здоров'я. Побували там і наші кореспонденти. У Шевченківському будинку культури цими вихідними було людно. Та на цей раз мешканці прийшли не на концерт, а перевірити своє здоров'я. Давлення перевіряли, посоветували, в понеділок на прийом ще до них попадемо. Ну, в общем, бодре настроєння. Думаю, що вони нам поможуть. Ярмарки здоров'я направлені на профілактику здорового способу життя. Перший такий ярмарок пройшов минулоріч у Пісочині за підтримки тодішньої губернаторки області Юлії Світличної. Вона завітала і у Шевченкове, де поспілкувалася з місцевими. Потрошку увага, а ми завжди будемо із людьми. Поруч і завжди обличчя. І разом із вами. Тільки разом ми зможемо з вами робити корисні справи. Ми ж всі єдині, ми живемо тут. Це наша батьківщина. Коли ти сприймаєш територію, на якій живеш, як свій рідний дім, то ти хочеш, щоб дім був найкращим. Це наше спільне прагнення. Тому будемо до цього йти. Мешканці селища мали можливість поспілкуватися з сімейними лікарями та отримати консультації вузькоспеціалізованих фахівців. Сюда будет входить проверка оптики глаз, проверка внутриглазного давления, потому что на сегодняшний день это очень большая проблема. Очень много пациентов, которые имеют заболевание глаукому, не своевременно диагностируемые. Вот. И также мы будем давать рекомендации нашим пациентам благодаря нашему оборудованию. А також докладніше дізнатись про медреформу. Ми запитуємо людей, чи у них підписана декларація з лікарем. В наш час це обов'язково. Ну, основна маса людей, вони підписані. Є такі люди, які не підписані. Ми розказуємо їм, що треба зробити, куди треба звертатися. Вимірюємо тиск, даємо поради. Крім того, на ярмарку були і цікаві локації. На одній з них навчали, як правильно надавати першу невідкладну допомогу. Для того, щоб розпочати серцево-легеневу реанімацію, нам необхідно зробити компресії грудної клітини. Для цього ми грудну клітину ділимо на дві частини, встановлюємо наші руки у середину грудної клітини та розпочинаємо компресії. Укладаємо в одну руку поверх другої і прямими руками розпочинаємо компресії. Такий ярмарок здоров'я проходить вже в 4-му районі Харківської області в рамках проєкту «Ефективна первинна медицина в громаді», який фінансується Євросоюзом. Цей ярмарок, насамперед, він безкоштовний. Ми безкоштовно привозимо своїх докторів і надаємо медичне діагностування та допомогу тим людям, які не можуть зараз поїхати до центру, до Харкова. Юлія Світлична пообіцяла місцевим, що такі ярмарки здоров'я проводитимуться і надалі. За необхідності лікарі вузької спеціалізації ще не раз приїдуть до Шевченково. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини.